Перехід на альтернативні види палива, комплексне запровадження енергоефективних технологій та заходів з енергозбереження на сьогодні є стратегічним питанням. Саме на цьому неодноразово наголошував президент України Віктор Янукович. Прикладом реалізації одного з таких проєктів можуть слугувати три котельні утлумачі, які замість газу використовують дрова та палети. За рахунок запуску трьох котелень, які працюють на альтернативних видах палива, за попередніми підрахунками, місто Тлумач зекономить майже 2,5 мільйони гривень бюджетних коштів за рік, розповідає заступник голови Івано-Франківської ОДА Руслан Гусак. Хороший приклад, на мою думку, це в Тлумацькому районі, де ми були свідками того, що відкриті три котельні, а це небагато, не мало, це економія газу. Якщо брати за один опалювальний сезон, це більше 52%. А якщо брати в цифри, це 870 тисяч метрів кубічних газу. Голова Тлумацької райдержадміністрації Василь Сенів зазначає, очікуване зменшення річного об'єму споживання газу по трьох котельнях становить 870 тисяч метрів кубічних. В результаті переведення цих трьох найбільших котелень у районі ми скоротимо споживання газу у бюджетній галузі на 52%. Ось такі результати. Звичайно, що це є перший етап нашої роботи. Звичайно, що ми будемо прагнути до більшого. І зекономлений ресурс ми обов'язково переспрямуємо на модернізацію всіх решту, вже дрібніших, менших за споживанням і за потужністю котелень. Під час відкриття третьої котельні представники влади перерізали стрічку і навіть мали можливість наколоти дров для установки. Я з села. Все, ще треба? Енергоефективність котелень залежить від примхів погоди, розповідає працівник однієї із котелень. Якщо мінусова температура, нам треба більше кочегарити. Якщо плюсова, наприклад, там 2-3 градуси, то менше. До слова, загальна сума інвестицій у ці три котельні становить 3260 гривень. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал «Раї».